Добрий день, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник і шукаєте найкращих майстрів, запрошую в відкриту групу Telegram. До вашої уваги хочу розповісти про зовсім новий ламач для плитки, розламувач для плитки великого формату, та не тільки великого формату, для плитки 1,20 м він також підійде, від торгової марки Ruby. Це такий монстр, який, як на мене, один із самих потужних, який з'явився на ринку в Україні. Ну і звісно, коли я його отримав, я, звісно, про нього хочу розповісти. Але, якщо я вже отримав, я розповім про всі ламачі або розламувачі, які взагалі існують в продажу, бо їх дуже багато, у кожного є свої особливості, і я дуже коротко про них пройду, які у них особливості. Але перед цим хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Росія напала на мою країну, на Україну. Росіяни вбивають українців. Росіяни захопили мої землі, землі моєї країни. Тому не спілкуйтесь з росіянами, не беріть їх на роботу, не продавайте нічого росіянам і не купляйте нічого у росіян. Якщо бачите росіянина, відразу вказуйте йому напрям за руським кораблем. До вашої уваги ось такий розламувач від торгової марки Ruby. Як на мене, це один із самих потужних. Подивіться, тут мілка різьба, величезний ричаг для того, щоб ламати плитку. Сама основа, де розлом виконується, вона, бачите, строєна, тому я впевнений, що вона витримає любе навантаження. Тут аж 3 ребра жорсткості. Закінчується, зверху ламаються за допомогою ось таких резинових ніжок, які, я впевнений, що м'яко зайдуть на плитку. Можна, звісно, регулювати ширину розлому. Звісно, пробуйте спочатку максимально, але якщо ви ламаєте менший полоску, то ставте максимально по тому меншому полоску. І, звісно, краще симетрично ставити. Якщо ви поставите тут 4, то з цієї сторони ви також маєте поставити 4. Ну, це так, для того, щоб ви розуміли. Дуже все просто, дуже зручно. Звісно, дуже коротко. Ви розрізали, відвели і ламаєте. Як на мене, дуже простий механізм, дуже вдалий, дуже зручний. Я впевнений, що він буде працювати, нема що навіть і перевіряти. Тепер хочу розповісти, про які взагалі типи цих ламачів взагалі існують. Ну, як на мене, почнемо з Сігми. Сігма, це, скажімо так, еталон. Вона перша створила ось такий ламач, який дуже багато плиточників їм користуються. Звісно, є після Сігми багато виробників, в тому числі український виробник Вегран, наладив виробництво ось таких ламачів. Вони в 2 рази дешевше, ніж Сігма. Тому, звісно, і він працює, бо це зробив плиточник, і вони користуються попитом. Слідуючий тип ламачів, які розробила Раймонді. Раймонді – це, скажімо так, унікальний інструмент. Чому він унікальний? Тому що у нього ось такий шестигранник тут знизу розміщений. У нього 2 положення – плашмя і накута. Від різної товщини плитки залежить. Крім того, ним можна ставити, якщо ви порізали плитку не перпендикулярно, а по діагоналі, він також повертається і можна ламати. Ну, це унікальний виріб, але досить дорогий. Але професійні плиточники в своєму асортименті мають такий розламувач. Після нього пішли послідовники. Той же Вегран, український виробник, розробив свій ламач, навіть 2 типи. Біхай розробив свій ламач, але не врахував, що тут оцей шестигранник, він запаяний не намертво і стоїть тільки гострим кутом. Тому він ламає тільки перпендикулярно. Крістал
до речі, створив теж копію, яка працює і прямо, і по діагоналі, яку ріжуть плитку. Бачите, скільки підробок з'явилось у Раймонді, а ви вже вибираєте. До цього часу, ну, звісно, був розламувач і у Рубі, і він зараз працює. Він також повноцінний. У нього особливість, що він універсальний. Ви можете ламати як рычагом, щоб самому давити плитку і рукою відчувати напругу. А можете крутити і крутілочкою. В оцих Рубі, коли ви їх купляєте, звертайте увагу, щоб не закусувала різьба. Бо у них була така проблема. Зараз вроді я не бачу, але раніше була така проблема. Тому, якщо воно не рівномірно крутиться, звертайте на це увагу. Міняйте на новий. Монтоліт. Він стоїть в стороні. Це, звісно, його повна копія. Один до одного. Випускається під торговою маркою Fixtool. І також в 3 рази дешевше, тому немає смислу купляти Монтоліт. Він, скажімо так, унікальний. Тому, як на мене, якщо ви любите Монтоліт, от, наприклад, Василю нашому, він найбільш сподобався цей Монтоліт. Але це на любителі, як кажуть. В роботі в батлі, який був, себе найкраще зарекомендував ось такий простенький батіпав, ламач від батіпава. Просто дивина. Він простий, але ламав плитку просто як волшебство. Ламав дуже просто і зручно. У Раймонді є от такий простенький ламач, який йде в комплекті з їхнім плиткорізом для великого формату. Він хоч і простенький, але справляється, він повноцінний, він повністю справляється зі своїми функціями. У Sigma йде в комплекті ось такий ламач. Ну, як на мене, тут Раймонді краще, ніж Sigma, бо у Sigma дуже простенький ламач, і він доволі швидко виходить з ладу. Ну, швидко, це рік-два. Швидко. Звісно, є ще ламачі, невідомі для мене, як вони працюють. Це ламачі від торгової марки Shijing, Біхай. Такі простенькі, тут навіть біхаївського немає. Ми подивимося, що тут вони дуже делікатні. Ну, я би, якщо плитка коштує там величезні гроші, я б не заморачувався, чесно кажучи, на них. Звісно, на якийсь невеликий формат вони мають місце на існування. І якщо дають в комплекті, то треба брати, вони якийсь час будуть працювати. А можливо і довше будуть працювати, ніж я думаю. Можливо, я помиляюсь. Бо, звісно, я не знаю, не все знаю про все. Я не кожен день працюю і не кожен день пробую. Але це не головне. Головне, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати цю російську нечисть з нашої країни. Беріть приклад з мене, з нашої сім'ї. Тому, якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Слава Україні!